Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. З 2004 року в Україні відзначають День державного прапора. Саме 23 серпня 1991 року група депутатів занесли державний прапор до зали Верховної Ради. Синьо-жовтий колір прапора символізує блакитне небо, а жовтий – пшеничне поле. І наш прапор – це символ єдності, символ боротьби нашої країни за незалежність. До нашої студії ми запросили Дмитра Архірейського, доктора історичних наук Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, і будемо говорити про наш прапор. Пане Дмитро, дякуємо, що ви сьогодні з нами. Добрий день. 20 років ми відзначаємо День прапора, та лише з війною прийшло усвідомлення, для чого нам це потрібно. Коли та як відбулося перше святкування Дня прапора? Дня державного прапора України? Чесно кажучи, питання нібито конкретне, але з іншого боку і важко однозначно дати відповідь. Чому? Тому що зрозуміло, як тільки постала незалежна Україна, прапор вже був. Прапор вже був, не було свята прапора. Зрозуміло, що були люди, які вже шанували прапор і, можливо, святкували. В які дні, коли, як, за яких умов? Питання риторичне. Коли в 2004 році підписують відповідний указ, зрозуміло, що це передбачає і святкування. Але що таке 2004 рік? Пригадуємо останній рік президентства Кучми, потім у нас неоднозначні вибори, оця конкуренція між Ющенком і Януковичем. І зрозуміло, що ці внутрішньополітичні події, вони якось... всі оці акції, пов'язані з святкуванням Дня прапора, відтісняють кудись на периферії. Тому казати, що одразу почали святкувати на загальному рівні, всі одностайно, разом, напевно, ні. Мені здається, що якісь заходи, які посилювали святкування в загально такому державному контексті, припадають на президентство Ющенка. Він до цього був, як то кажуть, прихильний, але потім був період Януковича неоднозначний у підходах до державних свят, до тлумачення всього цього. І очевидно, що ми тільки від Революції Гідності і початку агресії Російської Федерації проти нас дійсно на загальнонаціональному, загальнодержавному рівні доросли до усвідомлення, що це не просто так, що це дійсно потрібно робити, не просто шанувати прапор, але і святкувати відповідне свято. І тільки от з цього часу тоді можна казати, що ми неформально до цього почали ставитися, а як слід, одностайно, і, напевно, тепер вже це буде стала традиція, після того, що ми переживаємо на даний момент. Як, коли та для чого людству взагалі став потрібний прапор, коли у світі почали виносити прапори і взагалі ставитись до них як до чогось значущого? І в Україні, коли ж в Україні з'явився перший прапор? Ви одразу кілька запитань поставили, і вони, щоб на них відповісти, треба, напевно, кілька лекцій прочитати. Щодо прапора взагалі. Очевидно, перші прапори, історики на це дивляться доволі одностайно, перші прапори пов'язуються з мілітарною справою. Чому? Тому що прапор – це засіб комунікації на полі бою, коли ми пригадуємо стародавні війни, воювали холодною зброєю. І коли на полі бою збираються величезні маси людей, ними доволі важко керувати під час бою. І прапор, тобто це буквально так, як ми розуміємо прапор, на довгому шесті, полотніще оце, його піднімали, щоб було видно, і ним давали якісь знаки, десь гуртуватися, кудись відступати чи наступати. І прапори відрізнялися формою, і кольором, і символікою, тому це багато. Та що означало для тих, хто воював. А далі це, напевно, співпадає. Оця
традиція прапорування співпадає з гербами аристократії, розумієте? Тобто почали вже переносити на аристократію, у кожного свої прапори. От з'являються держави, і прапори набувають вже якихось державних ознак. І ця традиція доросла до нашого часу, тому що подивіться на сучасну Україну, ми ж маємо не лише державний прапор. Да? Установи мають прапори, відомства мають прапори, бойові підрозділи мають свої окремі прапори і так далі, і так далі. Тобто виявилося, що це стародавня традиція, яка зародилася, можливо, ще в стародавні часи, десь то там ще в бронзову епоху чи на початку залізного віка, жива й досі, і потрібна людям, і збільшила функціонал свій, зрештою. Щодо українського прапора, то ну, дійсно це така тема, яка заслуговує на навіть не одну лекцію, але якщо коротко, то наш прапор має дійсно давню традицію, тому що жовто-блакитний колір, він, як наші історики фіксують, він виходить з часів Київської Русі. Ну, чого варта лише традиція Галицько-Волинського князівства, там же був герб, це синій щит, в якому вписується золотий чи жовтий лев. І десь це дозволяє нам казати, що тоді в такому разі жовто-блакитний колір як традиція перетинається з іншою традицією тризуба. То від княжої епохи і це від княжої епохи. Якщо ми свій родовід виводимо, ну, як мінімум, з Київської Русі, то наш прапор і наш, до речі, таким чином герб, вони не вигадка модерної доби. Тобто вони продовження якоїсь більш давньої традиції. Бо ми себе виводимо от з тієї епохи. Але якщо розглядати прапор як от теперішнє, да, коли і як він з'явився, то ми однозначно бачимо, що його піднімають в 1848 році, в тій самій, до речі, Галичині, головна Руська Рада, під час Весни народів, коли українцям конче потрібно було відрізняти себе публічно від поляків. Галичина тоді входила до складу Австрійської імперії, і поляки, і українці намагалися, ну, скажімо так, ну, українці, якщо не за незалежність тоді боролися, то принаймні боролися за свою ідентичність, за своє якесь самоврядування, і їм важливо було підкреслити, що вони не є ані австріяками, ані поляками. І від того часу, ось як тільки десь з'являються якісь державно-творчі тенденції, українці вже розмахують жовто блакитними прапорами. От. Однозначно це підтверджує Українська революція початку ХХ століття, причому всі українські національні режими, так чи інакше, і соціалістичні, і автократичні, вони вже трималися за цей двоколір. Друга світова війна, рух за незалежність під жовто-блакитними прапорами. Ну і, як ви сказали на початку, не дарма в далекому 91-му році група депутатів вносить саме цей двоколір в залу Верховної Ради. І це не новоутворення якесь, це повне усвідомлення тими людьми, що вони продовжують якусь сакральну стародавню традицію. Яке співвідношення сторін ширини і довжини прапора? Отут ви мене впіймали. Я так на пам'ять не вчив. От, зрозуміло, що наш прапор прямокутної форми, абсолютно більшість сучасних державних прапорів саме такі є. От, можливо, десь в школі школярів і змушують вчити цю пропорцію. От, але ну, давайте будемо серйозними, пропорції можуть змінюватися. Очевидно, це якось пояснюється. Очевидно, можливо, ці пропорції десь закріплюються в якихось документах вищого порядку. От, але сказати точно я не можу, і я не можу передбачити, що буде далі. Цілком можливо, можемо припустити, що пропорції може будуть змінюватися, да, це якось буде пояснюватися зрештою. От.
Жовто-блакитний чи блакитно-жовтий? Адже перший президент України Михайло Грушевський затвердив саме жовто-блакитний прапір, а потім сталася зміна на синьо-жовтий. Чому це відбулося? Можна віджартуватися, звісно, а можна і серйозно на цю проблему подивитися. Це, знаєте, як дивитися на прапор? Знизу вверх чи зверху вниз? Да? Якщо дивитися зверху вниз, то синьо-жовте, якщо навпаки, то жовто-синій. Чого взагалі така плутанина виходить? І Грушевський, бачите, трішки інакше на цю проблему дивився. Якщо наші історики говорять, що ми цей двоколір виводимо з Галицько-Волинського князівства, так, то бачимо, як я сказав, синій щит, а щит – це основа, да? Угу. І в нього вписується лев. Лев – це надбудова, грубо кажучи. Виходить так, що спочатку тоді синє, а потім жовте. От. Можливо, Грушевський як історик, і він був, мав прив'язку до Галичини, саме це мав на увазі, коли пропонував саме от такий порядок. Зараз, звісно, ми можемо послідовність кольорів виводити з тлумачення, що вони означають. Але справа в тому, що тут немає однозначного пояснення. Тому що ми бачимо багато тлумачень, да, така розхожа формула. Більш популярно, що синій кольор означає небо, а жовтий пшениця. Але вибачаюсь, у нас же ж не вся Україна під пшеницю заорана, розумієте? Може й сонце. Да. От. А жовтий кольор можна пояснювати як сонце, а синій тоді, якщо поміняти, ну, я не знаю, як вода, як море, зрештою, і так далі. Але є більш філософські пояснення. Наприклад, дехто доходить до пояснення синтезу інь-янь. Хто зверху? Інь чи янь? Розумієте? Філософське питання. Жіночий початок, чи чоловічий зверху, чи знизу і так далі. Друге пояснення. Небесний колір асоціюється з духовним, а ми ж пам'ятаємо від пращурів індоєвропейців, які шанували там чи Зевса, чи Перуна, да, боги, пов'язуються з небом. Тобто духовний початок, щось небесне, щось божественне і так далі, ну, зверху. А жовтий тоді це як колір не пшениці, а землі в цілому. Бази, основи. Да? Тобто в Галичині база – це синя, щит, а у нас виходить, що земля, основа – жовтий. Але, знову-таки, наскільки це принципово, питання риторичне. Ну, поки що однозначно не визначилися ще, що буде означати. Не визначилися в тлумаченнях. Я думаю, що ми порядок кольорів, от їх розташування на прапорі вже закріпили, як то кажуть, юридично, чого вже змінювати, так? Але як це пояснювати? Саме ці кольори і саме як їх інтерпретувати, тут, звісно, можна дискутувати до посиніння або до пожовтіння, зрештою. От. Ну, це давайте залишимо вузьким фахівцям, геральдистам, там, філософам, не знаю, культурологам, зрештою. Так. А яким документом закріплено офіційний статус Державного прапора України? Ні, ну, у нас Конституція, вона ж звертає увагу на символіку державну взагалі і прапора так, так. зокрема. Тому, очевидно, про це треба казати. Очевидно, є документи вищого порядку, де державна атрибуція, державна символіка, яка набуває сакрального вигляду, вона от і описується, і закріплюється. Угу. Де вперше були використані жовто-блакитні кольори в офіційній символіці? Це теж до цього ж питання. Ну, знову таки, бачите, герби, скажімо, окремих князів з Київської Русі. Вважати це офіційною символікою чи не вважати? Очевидно, вважати. Да? Але вона була, ну, напевно, так, напівофіційна. Да? Вона щось означала для еліти тільки, для аристократії, зрештою. А для всіх інших, що означала, ми досі не знаємо. От. В козацький період жовто-блакитний колір був присутній. Ми знаємо чимало прапорців сотень, полків, які і жовтий, і блакитний або синій колір мали. Да? Але ж не тільки ці кольори. Ми бачимо там і малиновий, інколи червоний, і чорний, і білий, зрештою, інколи зелений. І сказати, що саме жовтий і блакитний домінували, важкувато. Але, очевидно, от від 19 століття, від весни народів, коли українці розпочинають останній, як то кажуть, і вирішальний період боротьби за незалежність, то ці два кольори, вони стають таким символом, який асоціюється саме з боротьбою за незалежність. І саме з цієї причини, на мій погляд, тепер ми цю війну трактуємо саме як продовження боротьби за незалежність,
І саме жовто-блакитний колір – це як спадок наших предків, продовжувати ту саму справу. Тому таке ставлення до нашого прапору не лише з боку чиновників, а з боку нації. Звичайно, це безперечно. Пане Дмитро, пригощайтесь, будь ласка, нашим фрешем. Дякую. А де вперше та як була запроваджена церемонія підняття прапору? Ну, очевидно, коли в 2004 році підписувався відповідний указ, то передбачалося, що це ж йшлося про свято прапора, то очевидно, на це свято і мали церемоніально піднімати прапор. Але очевидно, що так як прапор був державним, як мінімум, з 91-го року, його вже піднімали. В різних випадках, прибували гості, їх зустрічали, або наші представники приїжджали в інші країни, там піднімали наш прапор. Це вже церемонія, розумієте? Звичайно. Спортивні змагання. Це ж церемонія, коли наш олімпійський чемпіон, золота медаль, піднімають прапор. Це церемонія. Але ж колись з'явилася традиція. Справа в тому, що традиції підняття прапора були і до цього, просто якого прапора. Або в інших країнах підняття прапора. Ми десь у когось щось запозичили, десь щось своє. Але на загальнодержавному рівні, здається, вже сказав, що все потихесеньку, помалесеньку, не все так однозначно. Не те, що однозначно, не так все швидко. Тому сказати одразу, хто саме провів першу церемонію, мені важкувато буде. Очевидно, це було до 2004 року, насправді. Я думаю, що перші церемонії треба з 91-м роком і пов'язувати. Скажімо, група депутатів занесла прапор Верховної Ради. А що далі з ним зробили? Його ж піднімали. Напевно. Над куполом Верховної Ради. А це церемонія. Я думаю, для тих людей, які піднімали, це вже була церемонія. Ми ж не можемо її ігнорувати. Тому, звичайно. Давайте тоді вважати, що це і була перша церемонія. Але я пригадую славний 89-й рік, коли вболівальники «Динамо Київ» пронесли прапор на стадіон олімпійський. Угу. Не піднімали, але, очевидно, це вже була пошана до прапора. І коли в 90-му році ратуша Стрия підняла цей прапор. Напевно, це церемонія була. Так. Але не державна, не загальнодержавного рівня, а лише регіональна. І що вважати церемонією? Так, так. Тому, якщо це церемонія за участі президента, хай це буде 2004. Якщо за участі представників держави, то, очевидно, 91. Я вам дуже дякую, пане Дмитро. Дмитро Архірейський, доктор історичних наук, сьогодні був в нашій студії, говорили про наш державний прапор. Дякуємо вам, ми зустрінемося вже за декілька хвилин.